Вітаю, в ефірі новини АТН. В студії Тетяна Черкасова. Далі коротко про головне. Ввиду того, що була недостатня кількість біологічної рідини, дослідження проводилось тільки попереднє, а підтверджуючий етап дослідження проведений не був. Незакінчений аналіз. Експерт під присягою не зміг точно відповісти, чи були опіати в біозразках Олени Зайцевої. Его отвезли в четвертую неотложку на скорой. Он, не приходя в сознание, пролежал в коме 5 суток и на 5-е сутки скончался в больнице от травм, несовместимых с жизнью. За 3 роки розслідування слідчі не тільки не довели справу до суду, а навіть не розібралися в протиріччях 2 експертиз за одним і тим самим матеріалом щодо водія, який збив насмерть пішохода. Я не видела, люди говорили, полиция лупила его, еле поймали. Ну, он такой, он, по-моему, под чем-то был. Вон матюки такие, пюри и все такое. Не очень хорошее. Невідомий чоловік намагався викрасти пасажирський автобус, який слідував 102-м маршрутом. Отже, деталі. Сьогодні у Київському суді міста Харкова допитали доцента кафедри токсикології медичної академії, лікаря-лаборанта, який проводив дослідження біозразків Олени Зайцевої і не підтвердив наявність опіатів сечі. Експерт Олександр Чубенко повідомив суду, що зразок для аналізу йому привезли упакований за усіма встановленими правилами. Але коли він його розпечатав, з'ясувалося, що сечі в 6 разів менше норми, адже потрібно 30 міліграмів, а було всього 5. Тому в своїх висновках Олександр Чубенко не зміг дати остаточний вердикт, є наркотичні речовини в сечі чи ні, адже аналіз був незакінченим. Ввиду того, що була недостатня кількість біологічної рідини, дослідження проводилось тільки попереднє, а підтверджуючий етап дослідження проведений не був. Ну, аналітична діагностика наркотичного сп'яніння складається з 2 етапів. Перший етап – це попереднє дослідження, яке виконується методом, який є чутливим, але не специфічним. І другий етап – це підтверджуюче дослідження, яке більш селективне, але менш чутливе. Тому по першому етапу робляться висновки. Якщо він отрицательний, то приймається на 100%. Якщо він позитивний, він потребує підтвердження іншим методом. Прокуратура вже пізніше після засідання повідомила, що ці свідчення ніяк не вплинуть на вирок. Вони важливі лише для об'єктивності процесу. У зв'язку з тим, що сторона обвинувачення вона не вбачає обтяжуючі обставини в якості наркотичного сп'яніння, тому ці свідчення, які надав сьогодні свідок для сторони обвинувачення, не несуть ніякої цінності. Він більше того, що ми не заперечували, щоб допитували цих свідків, для об'єктивності цих свідків необхідно допитувати. Натомість адвокат потерпілих Лариса Матвієва вважає, що треба брати до уваги токсикологічну експертизу, в якій містяться висновки, і по другому етапу дослідження біозразків Зайцевої. Токсикологическая экспертиза была подтверждена наличие фенобарбитала и кодеина. Это наркотические вещества, которые, согласно перечню, находятся в одной группе с тем же морфием или с какими-то другими группами тяжелых, в принципе, веществ. Втім, родина Зайцевих не дає про себе забути не тільки через резонансне ДТП. 3 червня на вулиці Ляпунова у Харкові приблизно о 23 годині патрульні поліцейські зупинили водія автомобіля BMW 320, якого в соцмережах активісти назвали родичем Олени Зайцевої. Чи дійсно це брат Олени Зайцевої, Василь Зайцев, посилаючись на захист персональних даних, патрульні відмовились сказати, але підкреслили, що дійсно на водія вказаного авто склали адмінпротокол за статтею «Керування транспортним засобом у стані сп'яніння», а також постанову про порушення правил дорожнього руху. Чоловік зупинився на тротуарі. Виявили у водія ознаки алкогольного сп'яніння, серед яких були нестійка хода, запах алкоголю з ротової порожнини і нечітка мова. Громадянинові запропонували, згідно чинного законодавства, на місці пройти огляд на стан сп'яніння, проте чоловік у присутності 2 свідків відмовився від проходження на стан сп'яніння.
Від коментарів з цього приводу мати Олени Зайцевої Тетяна Іванова категорично відмовилась, а адвокат Олени Зайцевої Юлія Козир відповіла, що це не має жодного відношення до процесу, в якому вона бере участь. Наталя Білокудрі, Андрій Домовий, агентство телевідіння «Новості». 3 роки розслідування, справа й досі не в суді. Чому правоохоронці протягом тривалого періоду не можуть з'ясувати обставини смертельної аварії на пішохідному переході? Водію не пред'явлено підозру, а адвокат вдови не може отримати матеріали для ознайомлення. В темі розбиралися кореспонденти АТН. Трагедія сталася майже 3 роки тому. Її чоловіка, розповідає Юлія Кузьмінова, збили саме на цьому перехресті вулиць Морозова та Киргизької буквально за тиждень після їхнього весілля. Андрій працював неподалік менеджером з продажу. В той день, як завжди, їхав на роботу громадським транспортом. Він вийшов з автобуса, пішов по пішохідному переходу, впереді автобуса, тому що автобус зупинився на пішохідному переході. Здесь знак «Пішохідний перехід» і остановка совміщені на одному стовбі. Вот, он пошел, переходил дорогу, и его, получается, сбивает машина на скорости. Машина Рено Кенго. Мой муж отлетел очень сильно, как бы ударился головой. Там даже на стойке Рено, автомобиля Рено, большая вмятина осталась от голови моего мужа. Водій зупинився вже за перехрестям. Коли приїхала швидка, Андрій був непритомний. Фельдшери доправили його у лікарню. Але, незважаючи на зусилля медиків, до тями він так і не прийшов. Його відвезли в 4-ту неотложку на скорой. Он, не приходя в сознание, пролежал в комі 5 суток. І на 5-й сутки скончався в больнице. От травм, несовместимих з життю. Йому делали одну операцію, яка, к сожалению, не помогла. За 3 роки, додає брат загиблого, слідчі не тільки не довели справу до суду, а навіть не забрали водійської людини, що збила Андрія. Водій, до речі, у справі проходить як свідок. Адвокати запевняють, отримати матеріали справи, щоб ознайомитися з ними більш детально, неможливо. Я представляю супругу загиблого Кузьміну Юлію. Мои запросы в плане ознакомления с этим уголовным делом, то есть мне постоянно отвечают отказом. То есть потому что изначально это дело было на экспертизе, потом, когда оно уже вернулось с экспертизы, то есть, как мы узнали, нам еще долго об этом не сообщали. На данный момент есть еще второй адвокат, который пытался тоже ознакомиться с уголовным делом. Следователь Ельник сообщил ему, что это невозможно, поскольку оно находится на контроле у прокуратуры области. И я вам наверное, даже процитирую, прокурор думает, что с ним делать. То есть вот такая вот удивительная формулировка. До того ж, за інформацією рідних загиблого та їх захисника, під час проведення перших експертиз нібито був певний тиск з боку правоохоронних органів на фахівця дослідницького інституту Бакаріуса. Відомо, що слідчий викликав експерта на допит та писав скарги щодо нього на ім'я директора установи. Як відповіли новинам АТН у відділі комунікації облуправління Нацполіції, даним випадком займається не місцевий райвідділ, а слідче управління. Але там в коментарях пресі відмовили, посилаючись на неприпустимість розголошення матеріалів досудового розслідування. Прокуратурі, в свою чергу, пояснюють, якщо слідчий викликав експерта, то тільки для уточнення деяких обставин щодо оцінки ним причинно-наслідкового зв'язку смерті Андрія Кузьмінова та можливих порушень з боку водія. А справа розглядається такий тривалий час з об'єктивних причин. Так, дійсно, це кримінальне провадження вже досить тривалий час знаходиться на стадії досудового розслідування. Це пов'язано з тим, що у кримінальному провадженні проведено досить великий об'єм експертиз. Я можу їх назвати, це судово-автотехнічна, транспортно-трасологічна, експертиза відео, звукозапису та фототехнічна експертиза, знову судово-автотехнічна експертиза вже в 2017 році. Чому так багато досліджень? Тому що у нас між різними експертизами йде протиріччя. Нібито за одним і тим самим матеріалом є 2 різні експертні оцінки. Наразі, підсумовує Віта Дубовік, усі документи готуються для передачі у Київ, де буде проведена остаточна експертиза. І вже в залежності від цих висновків прокуратурою буде прийнято обґрунтоване рішення щодо пред'явлення підозри водію, який керував автівкою. Сам же чоловік від будь-яких коментарів телефоном або зустрічі з журналістами відмовився. Вілен Мадай, Юлія Бондарева, агентство телевідіння «Новості». Напередодні на Олександрівському проспекті чоловік намагався викрасти маршрутку. Він перелякав усіх пасажирів та продовжував їм погрожувати до приїзду правоохоронців. Подробиці події у місцевих мешканців та правоохоронців розбігаються.
Це місце напередодні стало справжнім театром для перехожих. Їх тут зібралося багато. Увагу людей привернули правоохоронці, зупинений автобус та розкидані по дорозі речі. Найдивніше, за словами місцевих мешканців, виглядала валіза, у якій були насипані столові прибори, ножі та виделки. Належала вона ось цьому 48-річному чоловікові, запевняють люди. Я не бачила, люди говорили, поліція лупила його, еле впіймали. Ну, він такий, він, по-моєму, під чим-то був. Вон матюки такі, пюри і все таке. Не дуже хороше. Виділи, що він в наручниках був. І дуже так скверно своє удовольняє. Інцидент стався напередодні ввечері на Олександрівському проспекті. Тут невідомий чоловік намагався викрасти пасажирський автобус, який слідував 102-м маршрутом. Під час руху один з пасажирів заявив, що у нього з собою бомба. Тоді водій зупинив транспортний засіб, а перелякані люди поспіхом вибігли із салону. Втім, цього зловмиснику виявилося замало, запевнили свідки пригоди. За їх словами, чоловік почав кричати та погрожувати, а потім взагалі вибіг на вулицю та дістав ніж, з яким став кидатися на оточуючих. Однак правоохоронці мають іншу версію пригоди. Вони кажуть, що зловмисник не їхав у маршрутці, а вибіг на проїжджу частину Олександрівського проспекту перед транспортним засобом. А потім забіг всередину та почав погрожувати водію. Всі обставини події зараз встановлюють слідчі індустріального відділу поліції. Також, додають правоохоронці, зловмисник не зміг пояснити мотив свого вчинку. Наразі відкрито кримінальне провадження за статтею «Замах на незаконне заволодіння транспортним засобом». Її санкція передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 12 років з конфіскацією майна. Світлана Гіченіна, Юля Бондарева, агентство «Телевідіння новості». В ефірі новини АТН. Далі в регіональному випуску. На момент їх прибуття вогнем були охоплені моторний відсік автомобіля та частково салон. Загальна площа пожежі складала близько 6 квадратних метрів. Чимось облили дах, капоти, навіть салон, а потім підпалили. Вночі два пожежно-рятувальних підрозділи гасили палаючу автівку. Для мене сложності не було, оскільки на українському язикі була всього одна картинка і... Там особо не треба було нічого смотрити, оскільки там був текст. Наскільки виші пристосовані для дітей з інвалідністю та взагалі, як отримати вищу освіту людині з особливими потребами? Проблема там, дітей, які вчиняють кримінальні правопорушення, адміністративні правопорушення, досить часто криється, в тому числі і в сім'ях. Там силами поліції там, цю проблему іноді досить важко вирішити. Тут потрібна внятна, вдумлива модель, в якій залучені різні служби. Залякування з боку поліції, замовчування школою випадків правопорушень та неконтактність батьків. Щоб налагодити комунікацію між підлітками та поліцією, у Харкові провели круглий стіл. Подробиці в регіональному випуску за кілька секунд. Сьогодні вночі на ювілейному проспекті палав Toyota RAV4. Загорання ліквідували 8 рятувальників, що розповів господар автівки та подробиці події з'ясовували журналісти АТН. Облили і дах, і капот, і навіть салон, а потім підпалили, розповідає власник Toyota RAV4. Чоловік вирішив не показувати обличчя і не розголошувати своє ім'я. Це було в 3 часа ночі, ну плюс-мінус 5 минут. Спав я в це час. Что предприняли? Да что уже предприняли? Спустились вниз, начали смотреть, как потом пожарники приехали. Ну, пожарники приехали у нас быстро и начали тушить. Потушили. Все. Угу. Зрелище неприятное, скажем так. Страховки нет, не успел. Как долго у вас машина? 2 месяца. Машина 2017 года, 2 месяца. Пожежа сталася сьогодні вночі, розповіли рятувальники. У 10 хвилин на четверту до них надійшло повідомлення про те, що на проспекті Ювілейному в одному з дворів палає автівка. На місце події було направлено 2 пожежно-рятувальних підрозділи на автоцистернах. На момент їх прибуття вогнем були охоплені моторний відсік автомобіля та частково салон. Загальна площа пожежі складала близько 6 квадратних метрів.
впоралися з пожежею рятувальники швидко, за 10 хвилин. Наразі з'ясовується причина загоряння, додав Євген Василенко. Одна з ймовірних причин – це занесення відкритого джерела вогню. У гасінні пожежі брали участь 8 рятувальників. Постраждалих немає. Світлана Гіченіна, Юлія Бондарева, агентство «Тервідіння. Новості». Вища освіта та люди з інвалідністю. Наскільки для людей з особливими потребами відкрита дорога до вищої освіти та чи чекають на них вищі, дізнавалася наша журналістка. Зір у Каті поганий від народження. Дівчина 12 років навчалася у спеціалізованому закладі для дітей з вадами зору, бо без сильних окулярів вона майже нічого не бачить. Катя змалечко гарно засвоювала точні науки, а цього року вона прагне стати студенткою механіко-математичного факультету Каразіна. Третя група інвалідності для цієї дівчини не вирок. Вона наполегливо готується до ЗНО, ходить на вузівські підкурси та ще й вчиться дома. Катя вже написала 2 ЗНО – з української мови та математики, а попереду ще фізика. Для мене складності не було, поскольку на українському язикі була всього одна картинка, і там особо не треба було нічого смотрети, поскольку там був текст. На математиці були графіки, але вони були чіткі і нормально прорисовані. Катя вже знає зараз. Їй в університеті буде складніше, ніж іншим, адже увесь матеріал за її спеціальністю треба списувати з дошки. Катя ж навіть в окулярах бачить лише на кілька метрів вперед. Коли я ходила на підкурси, мені спокійно розрішалося, я могла і підходити до доски, могла просто з телефону фотографувати доску, щоб мені було видно. Часть матеріалу озвучували з доски. Розрішало пользуватися комп'ютерами. Випускників, що вступають до вишів, у цьому НВК щороку від 60 до 90%. Особи з інвалідністю мають пільги при вступі. Проте всі вони готуються за однією державною програмою. Для слабозорих осіб вже кілька років існують тести шрифтом Брайля. А з цього року шрифтом вже почали видавати і посібники для підготовки до ЗНО. Є державна програма, яка йде на рівні європейських вимог, тому я думаю, що ми повинні так чинити, як ми зараз чинимо. Тобто створювати спеціальні умови, в тому числі, що людина легко може прочитати знайомим її шрифтом тести і дати відповіді на ті запитання, які там є. Коли вони не здавали ЗНО, вони все одно здавали вступні екзамени до вишів. У школі навчання для слабозорих дітей відрізняється тим, що їм потрібен виключно індивідуальний підхід та якомога більше об'ємних речей, які можна сприйняти на дотик. Наприклад, клавіатура шрифтом Брайля, об'ємні геометричні фігури, лінійки тощо. Педагоги кажуть, з часом вони впевнилися, що для будь-якої дитини таке навчання буде кориснішим та цікавішим. Так, це лего-конструктор, призначений він для віку 10+. З допомогою цього конструктора можна вивчати математику, інформатику та фізику. Найголовніше, що тут є, це мікрокомп'ютер, на який записується програма. Звичайно, незрячим дітям складніше працювати з лего, тому що їм потрібно спочатку вивчити деталі кожного окремо і потім тільки починати збирати. Або вже дати готову зібрану модель, розібрати і зібрати. Такі речі допомагають швидше засвоювати тему. Діти з вадами зору йдуть на педагогів, масажистів, юристів, журналістів тощо. В історії, пригадує Ольга, є навіть ті, хто працював в НАСА. Все залежить від схильностей до освітньої підготовки кожної дитини. Є такі професії, які ви розумієте. Вона не може бути лікарем, тому що при поганому зорі ми не завжди можемо діагноз, ви знаєте, встановлюється не тільки за, так скажемо, за аналізами по зовнішньому виду людини, але незряча людина може робити масаж, незряча людина може надавати якісь фізіотерапевтичні процедури, незряча людина може бути реабілітологом. А от правозахисниця зазначає, випадок у цій школі радше виняток з правила, ніж тенденція. Жінка упевнена, виші поки не пристосовані до дітей з інвалідністю. Та й, власне, осіб з інвалідністю націлюють на лише так звані корисні професії, без урахування їхніх потреб. Взагалі в Україні вищу освіту отримує лише кожна 10-та людина з інвалідністю. Я можу утверджувати, що нас ні один вуз повністю не приспособлений архітектурно для потребностей людей з інвалідністю. Самий основний бар'єр заключається в тому, що до сих пор ще
Ну, нет такой устойчивой тенденции, чтобы ребята с инвалидностью наравне с теми ребятами, у которых нет инвалидности, получали высшее образование. То есть все равно по-прежнему это скорее исключение, чем правило. Також жінка додає, найбільш дискримінованими в освітньому просторі залишаються особи з подвійною інвалідністю або ті, хто страждають синдромом Дауна, аутизмом тощо. Аліна Курвович, Юлія Бондарєва, агентство «Телевидіння новості». Чи підготовлена українська поліція для роботи з дітьми і підлітками? Та чи, власне, є довіра серед них до поліцейських? Про це сьогодні у Харкові говорили на круглому столі. Деталі далі в сюжеті. Як налагодити комунікацію між підлітками і поліцією? У Харкові пройшов круглий стіл, присвячений цій темі. Проблем тут досить багато, кажуть правозахисники. Це й залякування з боку поліції, замовчування школою випадків правопорушень та неконтактність батьків. Проблема там дітей, які вчиняють кримінальні правопорушення, адміністративні правопорушення, досить часто криється, в тому числі і в сім'ях. Там силами поліції там цю проблему іноді досить важко вирішити. Тут потрібна внятна, вдумлива модель, в якій залучені різні служби, різні органи. Але кожна проблема має визначатися як окремий кейс і розглядатись, розбиратись там поетапно, які були причини. Ну, тобто, що є наслідком, що є причиною, чи дійсно там обізнаність дитини на світ це є там її характер, чи це можливо має якісь інші корені. На жаль, цього ніхто не досліджує. Така ситуація лише погіршує нинішній стан речей, каже експерт. У ювенальній поліції ж кажуть, що так званих дитячих поліцейських не вистачає. Їхня кількість в Україні становить приблизно 1400 осіб. У Харківській області на 38 адміністративно-територіальних одиниць передбачено лише 70 посад, і то, які не зайняті усі. Крім цього, є райони в області, у яких взагалі таких працівників немає. Відсутність працівників ювенальної превенції призводить до неналежної організації як превентивної роботи з дітьми, так і розшуку безвісті зниклих дітей у перші години. У районах, де відсутній штатний працівник служби, розшук дитини протягом доби взагалі унеможливлюється, оскільки працівники інших підрозділів, незважаючи не завжди орієнтуються в щоденних змінах, що відбуваються у дитячому середовищі. А тим часом у Харкові фіксуються випадки, коли люди під виглядом поліцейських крали у дітей мобільні телефони. Тож важливо, аби підлітки знали свої права. Для цього в Асоціації українських моніторів дотримання прав людини в діяльності правоохоронних органів створили навіть власні дитячі мультики. Жоден поліцейський не повинен переступати межу дозволеного, інакше сам перетворюється у правопорушника. Тобі, Васю, треба не боятися, а знати свої права. Аліна Курвович, Олександр Воробйов, агентство «Телевидіння новості». Ви дивились новини АТН. Більше повідомлень на нашому сайті atn.ua. В студії працювала Тетяна Черкасова. Хай щастить, до зустрічі.